Хелпі на зв'язку. Знаєш, що дратує кожного українця? Корупція. Давай розбиратися, хто має її запобігати. Нацагентство з питань запобігання корупції – центральний орган виконавчої влади зі спеціальним статусом. Саме він формує антикорупційну політику нашої держави. Розглянемо детальніше. За власною ініціативою НАЗК може перевірити, чи немає в проєктах Верховної Ради та Кабінету міністрів факторів, які можуть сприяти появі корупційних схем. Також орган тримає руку на пульсі щодо можливого конфлікту інтересів у діяльності держслужбовців. Наведу приклад. Міська рада розглядає звіт про діяльність комунального підприємства «Метро», де Валерій Петрович, умовно, директор. Він може поєднувати посаду директора комунального підприємства та бути депутатом місцевої ради, адже ті не отримують зарплатню. Але є одне «але». Петрович має повідомити про реальний або потенційний конфлікт інтересів. НАЗК хоче бути впевненим, що Петрович об'єктивно і неопереджено слідкує за роботою підприємства та не переслідує свої особисті інтереси. Ще один з обов'язків НАЗК – слідкувати за способом життя держслужбовців та їхніми деклараціями. Співробітники агентства перевіряють, чи правдива інформація в деклараціях і чи не живе депутат багатше за свій рівень доходів. Якщо НАЗК знаходить порушення, депутата можуть оштрафувати на чималу суму або позбавити волі до 2 років. Одне з джерел фінансування діяльності політичних партій – державний бюджет. НАЗК пильнує, щоб ці кошти витрачались за призначенням, а вся діяльність здійснювалась відповідно до цілей, прописаних у статуті. Про всі рекламні, кадрові, структурні та інші видатки партії звітують перед агентством. Якщо виникають підозри, фінансування можуть призупинити за рішенням НАЗК. Тож у НАЗК багато роботи. Треба аналізувати ситуацію з корупцією, пропонувати, як із нею боротися та впроваджувати це в життя. Державні органи та місцеве самоврядування звертаються до НАЗК за допомогою, коли є потенційні корупційні ризики.